цьому випуску Агіт Кабаєл переміг чергового опонента та готовий до битви з Усиком. Сауль Альварес відмовився від титулу. Російський боксер вирішив образити Усика. Володимир Кличко неочікувано повернувся на боксерський ринг. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Олександра Усика звинуватили в ухиленні від бою. Об'єднаного чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика звинуватили в ухиленні від бою, який він нібито погодив раніше. За інформацією джерела Boxing News Online, після того, як українець добровільно відмовився від титулу WBO, менеджер Фабіо Вордлі Майкл Офо заявив, що команда Усика спочатку погодила всі умови поєдинку, а потім відступила. Вордлі, який після перемоги над Джозефом Паркером і позитивного допінг-тесту останнього був підвищений до повноцінного чемпіона WBO, чекає на свій перший захист уже навесні. Сам Олександр Усик, що володіє 3 поясами після дострокової перемоги над Даніелем Дюбуа, заявив, що бій з Вордлі його наразі не цікавить. Натомість українець хоче зустрітися з Деонтеєм Вайлдером. На тлі цього менеджер Вордлі Офо критикує чемпіона, вважаючи, що той уникає його підопічного. У Вордлі вважають, що Усик просто боїться битися з британцем, адже нібито його можуть легко нокаутувати. Претендент на Усика Кабаєл зупинив поляка в Німеччині. У суботу, 10 січня, в німецькому Оберхаузені пройшов вечір боксу, головною подією якого став бій за титул тимчасового чемпіона світу. На рингу зустрілися представники суперважкої ваги понад 97 кілограмів, володар поясу WBC інтерім Агіт Кабаєл з Німеччини і польський претендент Даміан Книба. Боксери активно почали бій. З першого раунду було видно, що Книба може створити проблеми більш іменитому супернику, у якого навіть з'явилося розсічення над правим оком. Однак уже з другого раунду німець почав активно працювати по корпусу і взяв бій під свій контроль. У третьому раунді Кабаєл кілька разів влучив по голові Книбі і почав добивати. Втрутився рефері та зупинив бій. Кабаєл залишився володарем титулу тимчасового чемпіона світу за версією WBC та одним із претендентів на бій з українцем Олександром Усиком, який володіє повноцінним титулом Світової боксерської ради. Ось що після бою сказав сам німецький боксер. «Я так довго чекав на цей титульний бій. Я побив 3 монстрів на шоу Ріяд Сезон. Дайте мені бій за титул чемпіона світу. Я готовий. Я хочу Усика», – сказав Кабаєл. Після цього менеджер Агіта Спенсер Браун підтвердив, що бій з Усиком може відбутись у Німеччині на цій же арені. Друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Російський боксер вирішив наїхати на українця Олександра Усика. Колишній боксер Єгор Михонцев, який у 2009 році став останнім спортсменом, що перемагав Олександра Усика в аматорах, виступив із різкою критикою на адресу українця. «У бою зі мною він постійно падав, ніби я бив нижче пояса, хоча удари йшли по корпусу. При цьому він хапався за заборонені для ударів місця. У нас це вважається негідною поведінкою, це його звичка. Для нас, росіян, це просто ганьба», – заявив Михонцев. Цікаво, що з професійною боксерською кар'єрою у Михонцева, на відміну від Усика, майже нічого не склалося, і тепер, схоже, він може, як старий дідуган, лише розповідати казки та байки, як колись випадково переміг нашого Олександра. Сауль Альварес відмовився битися за титул, який залишив Кроуфорд. Справжня драма розгорнулася навколо титулу чемпіона світу за версією IBF в другій середній вазі до 76,2 кілограмів після виходу на пенсію одного з найсильніших боксерів сучасності – американця Теренса Кроуфорда. Головним претендентом на вакантний пояс став перший номер рейтингу – кубинець Ослейс Іглесіас.
Однак підібрати йому суперника виявилося надзвичайно важким завданням. Від бою за титул відмовилися колишні чемпіони світу, які представляють Мексику – Сауль Альварес та Хайме Мунг'я. Тепер очікується, що бій з Іглесіасом запропонують Трою Вільямсону, який розмістився на 6-му рядку рейтингу Міжнародної боксерської федерації. В Усика виникли проблеми, які можуть зірвати мегафайт. Промоутер Тайсона Ф'юрі Френк Ворен прокоментував можливість третього поєдинку з Олександром Усиком. За його словами, українець має серйозні труднощі з обов'язковими захистами титулів. Проблема Усика в тому, що в нього кілька обов'язкових претендентів. 3 пояси – це 3 різні зобов'язання. Йому доведеться або битися з ними, або звільняти титули. Обидва бої з Ф'юрі були дуже хорошими. Я досі вважаю, що Тайсон тоді переміг Олександра, незважаючи на рішення суддів. Я би з задоволенням подивився на третє протистояння, зазначив британський промоутер. Нагадаємо, Усик двічі переміг Ф'юрі у 2024 році, але сам Тайсон та його команда не визнали поразок, заявивши про те, що судді вкрали у них перемогу. Володимир Кличко ухвалив сенсаційне рішення щодо свого майбутнього. Колишній об'єднаний чемпіон світу у надважкій вазі Володимир Кличко поділився у соціальних мережах відео зі спарингу з українським боксером аматорської збірної Дмитром Ловчинським. Спортсмени тренуються разом не вперше, підтримуючи високий рівень фізичної підготовки. На опублікованих кадрах також присутній тренер Олександр Поліщук, який раніше працював із Кличком, а нині є наставником Ловчинського. За даними джерела Seconds Out Boxing News, яке посилається на оточення легендарного українця, він серйозно розглядає можливість повернення на ринг. Українець налаштований стати найстаршим чемпіоном світу у суперважкій вазі, побивши рекорд Джорджа Формана. Нагадаємо, Джордж Форман є найстаршим чемпіоном світу у суперважкій вазі. Американець виграв титул у 45 років. Володимиру Кличку зараз 49. Останній свій бій Кличко провів у 2017 році, програвши нокаутом Ентоні Джошуа. Шановні глядачі, якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, свій лайк та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.